Привіт, сьогодні йдемо до Базельського зоопарку і беру вас із собою. Зараз будемо дізнаватися, чи ще досі діють безкоштовний вхід для українців. Ми показали свої паспорти, але сказали, що потрібно статус С, і зі статусом С вхід безкоштовний. Чому я несказанно рада? Тож, якщо ви у Швейцарії і планували поїхати сюди, неодмінно раджу зробити це. Baby shark, ту-ту-ту-ту-ту, baby shark. Bye-bye. І перше місце, куди ми потрапляємо, перший павільйон називається Віваріум. Він знаходиться одразу ліворуч біля входу. І лише подивіться, які там дивовижні тварини мешкають. Я ніколи не бачила в зоопарках раніше медуз, не бачила восьминога, ось такого величезного, так зблизька. Ну і цей павільйон нам якби нагадує, що все живе на землі пішло із води. Оскільки я нещодавно була зі своїм малюком у Кёльнському зоопарку, тому біля деяких акваріумів я не затримувалася, проходила, бо там були вже знайомі мені якісь рибки, а біля деяких ми затримувалися і довгенько їх розглядали, ось, приміром, морські зірки. Також я раніше не зустрічала у зоопарках, щоб були вони. Також ми бачили пінгвінів, які просто ось так нерухомо стояли. В них, мабуть, був якийсь там, я не знаю, ранковий сон. Один малюк лише ось плавав по акваріуму. І ще мене вразило ось це створіння. Я не знаю, це, мабуть, якась черепаха. Я, на жаль, не прочитала там одразу. Якщо знаєте, хто це, пишіть в коментарях. Я думаю, буде багатьом також цікаво почитати. Спочатку вона так стояла на задніх лапках, дихала повітрям наче, а потім почала плавати. Далі ми пішли у павільйон Австралії і там зустріли, звісно ж, кенгуру, які також відпочивали. Я не скажу, що це був якийсь обідній сон, але чомусь багато звірів вже були на відпочинку. І ось засняла вам, як дітки прибирають, мабуть, то якась зоологічна школа, де вони вчаться доглядати за тваринами. Рекомендую вам, звісно ж, взяти на касі карту зоопарку і вже орієнтуватися, які вам звірі цікавіші, як до них пройти, ну, розташування вольєрів, власне. Ми обрали рухатися за годинниковою стрілкою і далі було таке свійське подвір'я, там були такі пухнасті курочки ось із курчатками, кози, і далі ми навіть побачили якихось дивних там корів, ось зубри, давно зубрів не бачила, востаннє, мабуть, у зоопарку 12 місяців, той, що під Києвом. Дуже класне ось це місце, де плавають морські леви, вони наче, знаєте, якийсь атракціон постійно показують, пірнають, потім в них там наче навіть як гірка була. І ось відвідувачі можуть сидіти на таких сходинках, як у театрі. Дуже класно, можна провести час, понасолоджуватися, помилуватися. Далі теж супертварини, носороги, такі величезні. Мені здається, у Київському зоопарку такий старенький був білий носоріг. Він був значно менший за ось цих велетнів. Вони наче, знаєте, з якогось такого фантастичного фільму в такій броні. Мені дуже сподобалося, що в зоопарку усі вольєри, вони розташовані дуже компактно, немає якоїсь такої території, що ти йдеш, і немає ніяких тварин або порожні вольєри. Все максимально близько. І самі вольєри дуже комфортні для тварин. У них є і водойма якась, і зона там відпочинку. Загалом таке враження, що ти наче підглядаєш за ними, за кущів, ось таке розташування, там ростуть досить такі давні вже, ну, великі дерева, і дуже багато тіні навколо, і ось постійно ти наче визираєш і підглядаєш, як вони живуть. І для відвідувачів теж дуже продумано. Наприклад, є багато лавочок, де ти можеш присісти і помилуватися, поспостерігати, як поводяться тварини. Оскільки нашому малюку лише зараз 2 роки, тому він не дуже ще посидючий, не може так прям затриматися і сидіти там, спостерігати за життям носорога чи жирафа, але ось люди відпочивають, навіть там матусі або
книжку можуть присісти, почитати щасливі. Але ми просувалися так більш жвавіше, і я читала, що дехто обходив зоопарк, каже, і дня не вистачає, а нам вистачило трохи більше, мабуть, ніж 3 години, і ми обійшли все. Так, ми не затримувались надовго, але подивилися усіх, і скільки часу потрібно, ми стільки роздивлялися, чекали кожного з наших дітей. Ми з вами плавно перебралися до крокодилів, і фішка цього зоопарку також в тому, що в одному вольєрі можуть жити різні види тварин. Наприклад, ось тут, бачите, на камінці сидить праворуч якийсь там тушканчик, а ліворуч такий синій птах, і у цього птаха тут є гніздо, і вони живуть разом із крокодилом. А наступною родзинкою, особливістю саме цього зоопарку, чим він і викликає прихильність і любов, це те, що тварини на території зоопарку дають потомство. Ось, приміром, ви щойно бачили фламінго із дитинчам, сіренькі такі пташечки. Ну і інші види тварин також дають потомство, тобто вони почувають себе тут, наскільки це можливо, там як в природних умовах, і можуть розмножуватися. Ну, ці слони точно, як ми, в них 3 дитини, ну, в них 3 підлітки, в нас тільки 2 і 1 малюк, але багато спільного. А на цих соснах розташовані гнізда лелек і журавлів. Це взагалі нас дуже вразило. Так, через телефон не дуже можу це показати вам. Але також особливістю є те, що тут лелеки не відлітають до Африки, як, приміром, з України. Лелеки летять до Африки, а потім навесні повертаються знову. Тут лелеки живуть цілий рік. Також на території зоопарку знаходиться будинок мавп, дуже багато різних видів мавп. Чомусь я там не познімала, але, ну, мабуть, тому що там було цікаво просто дивитися, як ті мавпи живуть. Одній із мавп працівниця принесла такий згорток, і вона його там розгортала дуже тривалий час. Було цікаво спостерігати, як вона розкриває цю посилку. І вже на виході, на сам кінець, ці величезні гіпопотами. Це просто щось таке вражаюче. І зауважте, що вони досить-досить швидко бігають, незважаючи на свої розміри. І це також один із фаворитів цього зоопарку, мої особисті, тому що я бачила бегемотів також у Кьольні, і вони там були у воді. І ти просто не розумієш, який там розмір, тому що ти бачиш лише вушка і очі. Ну що ж, поділилася з вами найцікавішими, на мій погляд, суб'єктивний, звісно, тваринами. Сподіваюся, зацікавила вас до відвідин. І як завжди чекаю вас на дискусію у коментарях. Пишіть свої думки, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!